Ми розробили додаткові модулі, ми називаємо їх бойовими модулями, які можуть встановлюватися на ПД-2. Загалом може бути встановлено до 4 авіаційних бомб. Це не керовані авіаційні бомби, які скидаються при відповідній точці для ураження об'єкту. Сфера застосування проста. Тобто, по суті, з ПД-2 розвідувального комплексу ви отримуєте не розвідувальний, а ударно-розвідувальний комплекс. Тобто він може здійснювати розвідку об'єкту і наносити ураження по цілям. Сфера застосування, звичайно, в першу чергу ми робимо все це для Збройних сил України. Після завершення відповідних випробувань, зараз ми знаходимося на завершальних етапах, ми будемо пропонувати і закордонним клієнтам нашим. Якщо говорити про самі бомби, фугасні, кумулятивні, осколочно-фугасні, термобаричні, які види? Ми використовуємо осколково-фугасний, термобаричний, а також кумулятивний снаряд. Може, відповідно до завдання, відповідно до об'єктів, які будуть уражені, можна застосовувати будь-який боєприпас. Він виготовляється на потужностях державного підприємства, тобто вони сертифіковані, розроблені конкретно під наш літак. То ви замовили під себе в державне підприємство? Не можете озвучити, яке? На жаль, не можу. Да. Вибухову речовину, то там А9-1? Це 4-кілограмовий снаряд, як я вже сказав, можуть бути застосовуватися як осколково-фугасний, так термобарічний і кумулятивний. Були практичні бомбометання? Ми знаходимося на фінальній стадії випробувань зараз. Відомчих державних? Це наші внутрішні. Внутрішні, так. Я зрозумів. І Міноборони проявляє зацікавлення, є бажання після прийняття на озброєння у випадку успішності проведення випробувань? Я дуже сподіваюся на це, тому що, мені здається, підтримувати свого вітчизняного виробника – це дуже хороша справа. Я впевнений в ефективності цього комплексу і в ефективності цих модулів. А якщо говорити про другий контейнер для перевезення вантажів, як я зрозумів? Так. Що можна помістити в такий маленький контейнер і як це працює? Сфера застосування дуже велика. Тобто, в першу чергу, такий контейнер може використовуватися для виконання певних гуманітарних місій. Наприклад, використання в операціях з підтримання миру. За допомогою цих модулів можна доставляти медицинські препарати, можна доставляти обладнання для пошуково-рятувальних операцій. Сюди можна вмістити щось для пошуково-рятувальних операцій? Звичайно, це може бути, наприклад, надувна лодка під час якогось лиха на морі. Воно може бути поміщено туди і при знаходженні на воді людини може скидатися, наприклад, щось таке, що дозволить людині втриматися на воді. Ви пробували це поєднати якось? Я просто знаю, як виглядають ці плоти, які скидає морська авіація. Ну, воно трошки важче. Ні, плот, не про плот йдеться річ, йдеться мова. Мова йдеться про буйки рятувальні. Тобто маркер. Він... Тобто ви просто скидаєте маркер? Ні, не маркер. Є таке рішення, надувний буй. Він скидається в певній точці, при доторканні до води він розкривається, і це виходить, по суті, невеликий рятувальний жилет з маячком, який подає відповідний сигнал і відповідне звучання. Тобто це наприклад, таке. Тобто, умовно, комплекс працює в форматі виявлення людини на воді за допомогою тепловізора. При виявленні людини відбувається скидання йому рятувального плоту. Жилет-плот. Жилет-плот, так. Яка точність або відхилення середньоквадратичне на, я не знаю, якщо кидати з висоти, наприклад, 500 метрів? Наша робоча висота 1,5 кілометри, це десь приблизно 2-3 метри буде попадання. Точність 2-3 метри. Так. Принаймні, ми постійно до цього йдемо. Для цього і наші внутрішні випробування відбуваються, щоб
цей показник був якомога вищий. Чи є в планах створення керованого озброєння або коригованого по лазерному лучу або за допомогою лазерної підсвітки? Звичайно, в нас цілий департамент працює над, скажімо так, новими розробками, і це, звичайно, одна з наших подальших цілей. Взагалі про комплекс. Я думаю, що ви дуже добре обізнані в цьому комплексі. Нещодавно ми провели чергові випробування. Ми постійно на Рівненському це були не випробування, це були навчання. Ми для себе проводили, тобто ми заявляємо 200 кілометрів, але ми досягли 220 кілометрів дальності зв'язку. Так, відео і зв'язку. Тобто це цифрований. Так, повністю захищений зв'язок на дальність 220 кілометрів. Це з останніх новин, які, в принципі, ми були цікаві. А чим мається тепловізор? Тепловізор ми використовуємо, ви знаєте, що 212-й – це денна і нічна камера там встановлені. Це повністю наше виробництво, але певні комплектуючі, звичайно, ми купуємо. Ну, постачальників – це також дуже така тендітна тема, скажімо так. А камера така сама українська чи теж іноземна? Ні, не українська. Не українська. Фактично ви купуєте, умовно, там оптимальні рішення, які є на ринку по комплектуючих, і поєднуєте це в свій виріб, в свій підвіз? 90% комплектуючих, як для літака, так і для підвісу, це, звичайно, наше виробництво. Але є на певні моменти такі, як лінза, да? Немає сенсу його виявляти на своїх потужностях, тому ми беремо найкращі зразки і використовуємо їх в своїх рішеннях. Двигун? Це двигун, який сам двигун закуповується в іноземного постачальника. Ротакс? Ні. Ми його модифікуємо, ми його допрацьовуємо, ми ставимо певні системи додаткові, адаптуємо під кліматичні умови, під умови використання в певній місцевості і получаємо не двигун, а получаємо так званий engine unit. Тобто це не просто двигун, а це силова установка. А якщо говорити про такі явища, як обладнання і от вплив на безпілотну авіацію, нещодавні навчання показали, що це може бути великою проблемою для сучасної безпілотної техніки і суттєво впливати на тактику застосування. Чи передбачено тут якийсь захист від цього або якісь технічні рішення, чи цьому класу безпілотників це не є загрозою? По-перше, ми пройшли всі випробування державні і при мінус 25 система може використовуватися. Я впевнений, що ми літали і в мінус 28, і в мінус 30 літали. Вона показала себе дуже добре. Дуже критичними є моменти, пов'язані з батареями для модулів вертикального зльоту і посадки, але ми вирішили цю задачу. Вони мають автоматичний підігрів. В випадку використання в зимовий час при мінусовій температурі батареї підігріваються, тобто він завжди готовий до посадки. Підігріваються яким чином? Система підігріву у нас встановлена. Від самої батареї? Тут, так. Тобто електропідігрів? Точно. Так. Ви вже поставляли такі версії для Міноборони, от конкретно з вертикальною, ну, можливістю вертикального зльоту? ПД-1 також мав модулі вертикального зльоту та посадки. Просто це вдосконалена система. Тут, окрім підігріву батареї, там є багато інших змін і багато інших доопрацювань. В цьогорічному дозі вже підуть ПД-2 чи все ще ПД-1 попередня версія? Це така, знову ж таки, sensitive information. Хорошо.